Що таке газотранспортна система України і яку стратегічну роль вона виконує? Наша ГТС – друга в Європі за своїми масштабами. Вона тісно пов'язана з газотранспортними системами 7 інших країн. Щороку ГТС України здатна транспортувати понад 140 мільярдів кубометрів блакитного палива. Вже кілька років, як Росія намагається обійти її і монополізувати транзитні маршрути. Для цього вона будує нові обхідні газопроводи. Але на відміну від обхідних морських потоків Кремля, наша наземна ГТС розгалужена і зручна в обслуговуванні. У разі аварії обсяги газу можна швидко перенаправляти в інші трубопроводи і таким чином не припиняти транзит під час виконання ремонтів. Підводні газопроводи не дають змоги виконувати такі маневри. Їх на час обслуговування чи ремонту треба частково або повністю перекривати. Однак через прагнення Кремля обійти Україну замовлення на транзит газу у 2020 році становило всього 65 мільярдів кубометрів. І зниження обсягів триватиме далі. Тому інтеграція в газотранспортну систему ЄС залишається пріоритетним напрямком розвитку. І вже є перші успіхи. Впроваджено ключові регуляторні положення та кодекси ЄС, які до цього не могли адаптувати впродовж 10 років. Укладено технічні угоди з операторами ГТС сусідніх країн. Це розблокувало більшість точок міждержавного з'єднання для транспортування газу всіма учасниками ринку. Запрацював так званий віртуальний реверс. Це обмін паливом між операторами газотранспортних систем різних країн, коли саме паливо фізично не транспортується. Оператори суміжних ГТС просто роблять взаємозаліки. Також європейські компанії вже використовують наші підземні сховища газу для сезонного зберігання палива і подальших його поставок до ЄС. А також транзитують газ територією України за вигідними тарифами. У 2020 році понад 40% усього імпорту здійснено за допомогою послуги «Шортхол». Це новий продукт оператора ГТС України. Він дає змогу використовувати транзитні потужності за зниженим тарифом між країнами або між кордоном та підземним сховищем газу. Окрім транзиту та імпорту блакитного палива, газотранспортна система України виконує ще одну важливу функцію – транспортування газу внутрішнім споживачам. Оператор ГТС України – це велика компанія, один із найбільших платників податків у державі. Оператор ГТС підтримує надійне функціонування газотранспортної системи, а також займається модернізацією та капітальним будівництвом нових об'єктів. Отже, ГТС України – одна з найпотужніших і найбільших мереж магістральних газогонів у світі. На сьогодні вона вже не лише важлива ланка транзиту російського газу до ЄС, а й невід'ємна частина європейської енергосистеми, інтеграція в яку в майбутньому лише поглиблюватиметься. Сподобався ролик? Дивіться інші ролики серії та підписуйтесь на «Газ. Правду».